Двоє чоловіків травмувалися під час вчорашньої ракетної атаки по Тернопільщині. Про це під час брифінгу повідомив начальник Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Труш. Він розповів, в якому вони стані. Один з них отримав осколочні поранення і йому надана перша медична допомога, а також хірургічна допомога. І зараз він перебуває вдома на лікуванні амбулаторному. Другий чоловік, на жаль, отримав опіки 30% майже. В обласній лікарні клінічній була надана перша медична допомога, стабілізована. І зараз він направлений в Львівський опіковий центр. При Тернопільській міській раді створили штаб з ліквідації наслідків і працює комісія, яка обстежує об'єкти, пошкоджені під час атаки. Про це повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, станом на ранок на гарячу лінію отримали 43 звернення про пошкодження. Сергій Надал розповів, що потрібно зробити власникам пошкоджених приміщень, щоб отримати відшкодування. Офіційно поза телефонатом телефон 102, якщо це були товарно-матеріальні цінності, надати підтверджі документи, накладні або інші документи, які підтверджують їхню вартість. Окрім того, працює спеціальна комісія, до складу якої входять фахівці різних сфер, в тому числі незалежний експерт. Ця комісія має виїхати на місце. Її завдання визначити перше, чи об'єкт підлягає відновленню, чи не може бути відновлений, чи він підлягає демонтажу і знесенню. Якщо підлягає відновленню, то які об'єкти пошкоджені, які підлягають першочерговим ремонтним роботам. Ця комісія дає висновок. Після цього висновку цієї комісії власник приміщення чи об'єкта самостійно замовляє собі незалежного експерта, і незалежний експерт оцінює вартість, скільки це відновлення буде коштувати. Нагадаємо, 13 травня о 22:35 у Тернополі був ракетний удар. Пошкодило складські приміщення, на місці виникла пожежа. За словами начальника пожежно-рятувальної служби області Віктора Маслея, площа пожежі була близько 50 тисяч квадратних метрів. До гасіння пожеж були залучені підрозділи ДСНС, це біля 20 одиниць техніки і більше 80 чоловік особового складу. Ми змушені були не тільки залучити Тернопільський міський гарнізон, залучалися підрозділи з міста Зборова, з Баража, Теребовлі. Цілу ніч і надалі на цих місцях продовжують чергувати пожежні підрозділи, пожежно-рятувальні, тому що є питання небезпеки обрушення будівельних конструкцій, які знаходилися тривалий час під дією високої температури. Щоб не ризикувати життям рятувальників, для того, щоб вже завершити процес ліквідації пожежі, ми залучили робота дистанційного гасіння пожежі, якого запустили в складські приміщення, в важкодоступні місця для проливки вогнегасячими речовинами тліючих матеріалів. Ще один ракетний удар був о 5:35 14 травня по дачному кооперативі, каже начальник ОВА Володимир Труш. За його словами, повністю зруйнувало 2 дачних будинки та 12 пошкодило. Також пошкодило комерційну структуру. На своєму автопарку зберігали транспортні засоби. Загалом було пошкоджено майже 50 транспортних засобів за цей прильот. Теж працює слідчо-оперативна група, збирається вся доказова база. І вчора зранку, відповідно, було проведено вже комісії ТЕП-ТНС, як в Тернопільському районі, при Тернопільській військовій районній адміністрації, так і в місті Тернополі була проведена комісія ТЕП-ТНС, і в Великих Гаях теж скликана комісія ТЕП-ТНС. Створено склад комісії, які будуть визначати збитки і продовжувати допомагати людям усунення у цих ракетних небезпек. Людей, які звернулися із заявою про пошкодження приміщень чи будинків, вноситимуть у систему «Є-відновлення», щоб надати відшкодування. Також, каже Володимир Труш, виділять гроші з обласного бюджету. Зараз ми збираємо збитки для того, щоб розуміти, скільки це потрібно буде. Це мова йде зараз про населення, не про комерцію, не про бізнес, не про складські приміщення, а тільки про проживання. І де потрібно, в кого, можливо, вибиті шибки, вибиті вікна чи двері, ви звертаєтеся. Також Володимир Труш повідомив, що пошкодили один з навчальних корпусів Західноукраїнського національного університету. Там вибуло 118 вікон. За наслідками ракетних обстрілів у Нацполіції Тернопільщини відкрили кримінальне провадження за порушення правил ведення війни, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. За його словами, отримали 65 звернень про пошкодження. Точну кількість ракет, якими атакували Тернопільщину, на брифінгу не повідомили. Летіла насправді велика кількість ракет. Частина ракет була збита нашими ПВО. І, на жаль, частина цих ракет досягнула своєї цілі. Також сьогодні пожежники знешкоджуватимуть ракету, яка не розірвалася, каже начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. Ракету Х-55, яка знаходиться на території Тернопільської області, яка була збита нашими силами ППО і могла завдати збитків, але зараз знаходиться, вона є небезпечна.